Доброго дня, шановні учасники 15-ї Всеукраїнської науково-практичної конференції «Науково-методичне забезпечення професійної освіти і навчання». Вас вітає Державний професійно-технічний навчальний заклад «Вінницьке вище професійне училище сфери послуг». Формування підприємницької компетентності майбутніх фахівців сфери послуг, тих навичок, які дають змогу бути конкурентно спроможним на ринку праці, допоможуть у пошуку роботи та успішному працевлаштуванні – надзвичайно важливе завдання для нашого закладу освіти. Нами проведено низку заходів, спрямованих на формування кар'єрної та підприємницької компетентності здобувачів освіти, серед яких участь в обласній програмі розвитку інформаційних та інноваційних технологій і отримання гранту на реалізацію проєкту зі створення Центру кар'єрного консультування. На посилення даного центру також подано заявку у рамках програми ЄС UFO Skills. Порядку 10 років у Вінницькому вищому професійному училищі сфери послуг діє клуб підприємництва «Власна справа», що був започаткований при реалізації проєкту «Шкільна академія підприємництва 2». Робота у клубі сприяє досягненню конкретних цілей, розвитку у викладачів та учнів підприємницької культури, компетентностей, необхідних для досягнення успіху в бізнесі або професійній кар'єрі, обміну досвідом і впровадження до навчальної практики діяльності, пов'язаної з розвитком професійної активності і підприємництва. Учасники клубу активно реалізовують ідеї підприємливості через створення та діяльність експериментальних віртуальних фірм. Співпрацюючи з Агенцією регіонального розвитку Вінницької області, педагогічні працівники та учні нашого закладу освіти взяли участь у тренінговій програмі «Skills Lab – успішна кар'єра» та «Skills Lab – власна справа». Протягом тренінгових занять учасники програми працювали над питаннями, пов'язаними з плануванням кар'єри та прийняттям рішень, пошуком роботи, управлінням проєктами, вчилися розвивати навички співбесіди, створення ефективної презентації, складання резюме. Вінницька область була однією з чотирьох областей, в яких пілотувався курс «Навички для успішної кар'єри» щодо покращення кар'єрних навичок випускників закладів професійної освіти. Не став винятком і наш заклад. Окремі наші викладачі пройшли навчання та стали тренерами цього курсу. Структура програми розроблена за модульним принципом, включає 5 модулів, які розроблені в хронологічному порядку. Моя успішна кар'єра в моїх руках, я можу знайти роботу моєї мрії, я вдало працевлаштовуюсь, я зростаю професійно, я знаю, як відкрити власну справу. Кожен окремий модуль становить міні-курс, при цьому вони доповнюють один одного та передбачають можливу інтеграцію між собою. Даний курс був успішно опробований у нашому закладі і сподіваємось, що в подальшому він буде впроваджений в освітньому процесі закладів професійної освіти. Окрім освітніх проєктів, ми долучаємось і до громадських та соціальних заходів. Так, ми взяли участь у конкурсі проєктів, реалізація яких відбувається за рахунок коштів бюджету громадських ініціатив Вінницької міської об'єднаної територіальної громади. Нами був розроблений проєкт «Правильний вибір. Школа для життя дітей-учасників бойових дій та загиблих учасників АТО і ООС». Його основна мета – це вирішення проблеми дезорієнтації підлітків у реаліях сьогодення через неспроможність вибору майбутньої професії у зв'язку з відсутністю у них життєвого досвіду та впливу психотравмуючих ситуацій. Проєкт охоплюватиме дітей 13-17 років, розрахований на 108 учасників, які об'єднуються у 3 групи. Групи проходитимуть соціально-педагогічну корекцію паралельно із практичними заняттями, що формують інформаційну грамотність, кулінарні та перукарські навички. Реалізація проєкту відбуватиметься через застосування методів соціотерапії та психокорекційної роботи та включатиме елементи тренінгових занять, медіації, майстер-класи, профішоу, індивідуальні консультації. Під час голосування наш проєкт отримав підтримку мешканців міста та об'єднаної територіальної громади і вже цього року буде реалізовуватись на базі нашого закладу освіти. Сподіваємось, що учасники школи для життя
в майбутньому стануть нашими учнями, і проєкт матиме вплив на розвиток територіальної громади, який можливий лише за умови виховання соціально адаптованої особистості та її конкурентоспроможного трудового потенціалу через формування життєво необхідних компетентностей. Отже, всі ці заходи та проєкти дають можливість підготовки майбутніх фахівців сфери послуг до побудови власної професійної кар'єри, успішної підприємницької діяльності, конкурентоспроможності на сучасному ринку праці.